Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Казус судді Чаоса. Одіозного служителя Феміди викрили на хабарі в 150 тисяч доларів. Ви злочинець! Ви не суддя! Особливо небезпечні кілери. Чернівецька поліція затримала банду, що вбивала валютників. Всі ці затримані є мешканцями міста Києва, Київської області. Вилучена зброя. Це пістолети, кулемет іноземного виробництва, гранати F1. Випив, убив у тюрму. На Черкащині заарештували сільського вбивцю. Я її поголові 4 рази. Потім заніс шокеру, кинув підвал. Стрілянина в Рівному. Чоловік із пістолетом напав на міську аптеку. Працівники аптеки не розгубилися. Під час боротьби нажали тривожну кнопку. У Кривому Розі поліцейські викрили незаконну схему перегону та легалізації в Дніпропетровській області елітних автомобілів. Схема була слідуюча, коли вони заїжджали сюди, під них робили спеціально... Изготавливались дублируючі, так називаємо, поддільні документи. Значний арсенал зброї вилучили у 54-річного киянина. Навіщо чоловікові потрібно стільки небезпечних предметів? 6 автоматів, 5 автоматів Калашникова, 1493 набої різних калібрів. На хабарі у 150 тисяч доларів викрито суддю Дніпровського райсуду столиці Миколу Чаоса. Одіозний суддя вимагав та отримав гроші за винесення умовного терміну покарання. Чи вдасться хабарника притягнути до суду, дивіться «Поліцейський резонанс». З довідки головного лікаря. Ви злочинець! Ви не суддя! Вчора йому зробили на операцію. Ви ще за Майдан не вирихали! Ви в цій залі засуджували майданівців! Ви тут знущались над людьми! Ви знаходитесь на гачках Генеральної прокуратури! Утім, одіозного суддю Дніпровського райсуду столиці Миколу Чаоса викрили детективи Національного антикорупційного бюро на хабарі 150 тисяч доларів. Гроші були в 2-3-літрових банках. Одну з них хабарник намагався закопати на дачі, одну заховати в машині. І ви будете горіти в пеклі разом із Шокі. І я сподіваюся, не тільки в пеклі. Вас треба випалити на палму. Всього ж мразь. На коліна перед людьми. Початкова сума хабара була 100 тисяч доларів. Але потім, коли... Чому змінилась на суму 150 тисяч доларів? Пряма мова. Я знаю, що мною займається НАБУ, тому за ризики 150. Утім, притягнути суддю хабарника до відповідальності без згоди парламенту неможливо, а депутати перебувають на літніх канікулах. Тим часом любитель доларів пішов у раптову відпустку. Через свого помічника передав заяви про надання йому щорічної відпустки. Дані заяви були зареєстровані по вхідній кореспонденції за допомогою автоматизованої системи документообігу та були передані до відділу кадрів для подальшого виконання. Наказом голови суду суддя Чаус перебуває у відпустці щорічній. Чому так сталося, що суддя, якого викрили саме на хабарі, терміново пішов у відпустку? В його суді пояснили досить просто. Потрібна була йому відпустка. Голова суду підписала. На даний час суддя Чаус на робочому місці не перебуває. Причини своєї відсутності він не повідомив. Наразі вирішується питання щодо справ, які перебувають у його провадженні. Про суддю Дніпровського райсуду столиці відомо, що Микола Чаус давно заробив сумну славу такого собі служителя Феміди за викликом. Він отримував гроші за практично будь-яке неправомірне рішення. Останнє, до речі, було пов'язане з винесенням умовного терміну в справі незаконності. Законного обігу наркотиків. Особливо небезпечні кілери на Буковині затримали банду, що вбивала валютників. Злочинці були озброєні до зубів та постійно мігрували, тому їх не могли так довго затримати. Хто входив в це угруповання, дивіться наше поліцейське розслідування. –
Цей страшний злочин шокував не лише всю Буковину. В країні заговорили про невловиму банду, що полює виключно на валютників. Наприкінці минулого року в одному селищі Сторожинецького району Чернівецької області відбувся збройний напад на заможну родину. Коли на місце пригоди прибула поліція, на подвір'ї відкрилася страшна картина. Тут начебто відбувся запеклий бій, вікна та стіни мали кульові пробоїни, всюди кров, стріляні гільзи та зім'яті кулі. На підлозі два трупи господаря та невідомого молодого чоловіка. Всередині будинку жива, але закатована дружина господаря. Дані особи, з їхніх слів, неодноразово приїжджали з міста Києва, виступали охоронцями одного з підприємців міста Києва, який здійснював обмін валюти у нашого потерпілого. І вони вже з цей часом вже запримітили собі на меті, виносили план підготовки розбійного нападу. Зловмисники знали, що у власника маєтку багато грошей. В будинку має бути кругленька сума. Говорили про 100 тисяч доларів. Наприкінці грудня вони вирішили здійснити напад, але в них щось пішло не так. Один з нападників вирішив розбити вікно прикладом обріза мисливської рушниці. І коли наносив удари по стіклу, виник постріл. І цим пострілом він убив свого, в кавичках, колегу, який був разом з ним, співучасника. На цей постріл вже вернувся наш потерпілий, прибіг з гаража, і тоді вже зав'язалася бійка між нападником і нашим потерпілим, в результаті чого потерпілому нашому було завдані поранення з вогнепальної зброї. Оперативники встановили особу вбитого нападника, а також його поплічників. Їх на момент скоєння нападу було четверо. Вік від 30 до 50 років. Двоє з них судимі саме за збройні напади та пограбування. Всі ці затримані є мешканцями міста Києва, Київської області. Вилучені в ході обшуку помешкань цих осіб вилучена зброя, це пістолети, кулемет іноземного виробництва, гранати F1 і набої до автомата Калашникова і до цього пістолета-кулемета. Вилучені речові докази, які свідчать про причетність даних осіб до вчинення даного злочину. Одного з бандитів оголосили в розшук. Сищики впевнені, що він іще переховується на території України. Незабаром матеріали кримінального провадження передадуть до суду. Підозрюваним світить від 8 до 15 років позбавлення волі. Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини, що були скоєні на минулому тижні. Про це ви побачите у нашій постійній рубриці «Поліцейська хроніка». Тачки, долари і хабар. У Кривому Розі поліцейські викрили незаконну схему по перегону та легалізації в Дніпропетровській області елітних автомобілів. Є деньги на задньому сидінні. Там 5 тысяч долларов. Откройте еще раз. Сищики дізналися, що елітні автівки офіційно державний кордон України не перетинали. Оперативники опитали потенційних покупців цих машин і з'ясувалося, що люди взагалі про це нічого не знали. А їм насправді пропонували придбати викрадені автомобілі. Автомобілі були ввезені з території, там, де проводиться антитерористична операція. Автомобілі завозились з Автономної Республіки Крим. І, як позже оказалось, один автомобіль, одно транспортне средство було ввезено через государственную границу. На території Венгрії був совершен угон незаконного завладіння даного автомобіля «Мерседес». У самому ж Кривому Розі зловмисники незаконно ставили машини на облік. За рік вони примудрилися легалізувати та продати 10 автівок люкс-класу. Схема була слідуюча: коли вони заїжджали сюди, під ній робили спеціальну
изготавливались дублирующие так называемые поддельные документы, потом через вторые, через третьи руки перепродавались. Когда шел процесс постановки снятия с учета автомобиля, под это транспортное средство выдавалась уже законная справка-счет. Під час проведення заходів сыщики затримали 33-річного громадянина, який намагався дати керівнику слідства півмільйонного хабара. Где вы взяли данные денежные средства? Ваше личное денежное средство? Мої лічне позичили. Було задокументовано передачу частини від обіцяної неправомірної вигоди. Дана особа було затримано. Згодом затриманому громадянину повідомлять про підозру і початок кримінального провадження проти нього. Суд заарештував вилучені елітні автівки і їх тримають у якості речових доказів. А на Хмельниччині поліція затримала молодика, який сильно здивував працівників пошти. Мешканець Мукачевого, за його ж словами, намагався догодити своєму другові. Друг попросив відправити. Я пішов, на слідуючий день відправив, хотів відправити посилку. Після того попросили, взяли посилку, потрясли, сказали, що посилка, це, говорю, подарок. Потім мені сказали, чи можна відкрити посилку, перевірити. Коли на пошті відкрили і подивилися на вміст посилки, працівники одразу викликали поліцію. Забрав документи, сказали, щоб я пішов геть. Мене зупинили двоє з міліції, сказали, щоб я підійшов з ними до машини. Нам на планшет надійшло повідомлення про те, що підозрілий чоловік намагався відправити підозрілий вантаж. Згідно орієнтировки, ми побачили даних людей, побачили в парку Франка. Підійшовши до даних людей, представивши, ми запитали, чи дійсно вони намагалися відправити небезпечний вантаж. Небезпечним вантажем виявилися тротилові шашки та вибухові пакети. Поліцейські викликали спеців з вибухотехнічної служби. За фактом незаконного поводження з вибуховими речовинами відкрито кримінальне провадження. А у столиці в приватному помешканні поліція під час обшуку натрапила на справжнісінький арсенал зброї. Експерти вилучили автоматні ріжки, пістолети, гранати. Запали до них тисячі набоїв. Все це зберігала одна людина – 54-річний киянин. Був вилучений арсенал зброї, 6 автоматів, 5 автоматів Калашникова, автомат часу Другої світової війни, пістолет-пулемет Судаєва, 3493 набої різних калібрів, 21 магазин до автоматів Калашникова, 8 гранат, 4 оборонительної дії, 4 наступательної дії, електродетонатор. Для чого йому стільки зброї, затриманий громадянин пояснити не зміг. Зазначив лише одне – продажем він не займається. Куди происхождение даних вещей? Істото. Сато, вы лично их доставляли или доставлял вам кто-то их? Нет, не лично доставлял, а их доставляли. Их доставляли? Да. Ваши друзья, знакомые? Которые воевали, да. Вы знаете лично? Правильно? Знаю, да. Уся зброя, набої та вибухівка вилучена оперативниками та направлена на експертизу. Затриманому громадянину за незаконне зберігання світить 7 років позбавлення волі. На Черкащині поліція затримала чоловіка, якого підозрюють в причетності до скоєння тяжкого злочину. Трагедія сталася ось у цій звичайній сільській хаті. Близько 2 години ночі до чергової частини Звенигородського відділу поліції надійшло повідомлення від 27-річного жителя одного із сіл району про те, що він в будинку своєї 56-річної матері виявив її труп з ознаками насильницької смерті. Поліція прибула завчасно, і сищики одразу стали ретельно опитувати всіх свідків кривавої пригоди. Сказав, що вже добре напилися. Отак і казала. А він каже, Таня, вона вже холодна. То я б збудила внука. Там він пішов. І я в прожектора пішов, подивився, прибіг, бідний труситься. Каже, що не жива. Баба, ви що бачили? Що він зробив з неї? Поліцейські одразу звернули увагу на 47-річного Миколу, співмешканця постраждалої жінки. А чолов'яго нічого не приховував і все став детально розповідати. Доставалося він на мене, я терпів. 4 часа дня ми прийшли додому вже після роботи.
Їй захотілося випити. Я вийшов з хати, взяв сокиру в трубнику, зайшов у хату, бачу, вона лежить, віддихає, і її по голові 4 рази обухом. Потім заніс сокиру, кинув у підвал, зайшов вже назад, помив руки, пішов у село. Наразі підозрюваного затримали і доправили в СІЗО. Проти нього відкрито кримінальне провадження. За скоєння вбивства йому загрожує чималий термін покарання. А на Рівненщині правоохоронці з'ясовують обставини стрілянини з вогнепальної зброї, що сталося вдень поблизу однієї з міських аптек. Збройний злочинець вчинив розбійний напад та заволодів коштами аптеки номер 61. Працівники аптеки не розгубилися. Під час боротьби нажали тривожну кнопку, спрацювала тривожна сигналізація, яка дала можливість завчасно прибути наряду відділу Державної служби охорони. Зловмисник почав тікати і стріляти у поліцейських, у результаті чого нападник легко поранив одного правоохоронця. Сам же розбійник намагався застрелитися, але невдало. З місця вилучено пістолет та стріляні гільзи. Зброю передали для експертизи. Об'єктом посягання правопорушника були не тільки грошові кошти аптеки, але й наркомісні препарати, що дає припущення, поки що вважають, що він наркозалежний. Нині поліція встановлює особу нападника. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». Далі в нашій програмі сюжети з рубрики «Поліцейський фронт». У ньому ми розповімо про зіткнення наших десантників із ворогом та поліцейські рейди в Авдіївському приватному секторі. Промислове містечко Донецької області Авдіївка і надалі залишається в епіцентрі військового протистояння на сході України. Театр активних бойових дій перемістився з самого населеного пункту на його околиці, так звану промислову зону, чи як її тут скорочено називають – промку. Цей бій зав'язався на промці під вечір. Він триває на доволі коротких дистанціях. Так, що видно навіть розриви гранат на ворожих позиціях. Ними з підствольного гранатомету закидує противника десантник з позивним «Бармен». Він досвідчений військовий. Справді, певний час працював барменом в Одесі. Але згодом таки повернувся на передову. Ага, от є, старий РПГ сюди, з ПК виходів, от, є точка. Від вистріла й додому у них знаходяться криті окопи. Вони так роботують з ТБСами. Те саме. Їхня основна позиція. Як правило, терористи розпочинають обстріли під вечір, розповідає молодий командир з позивним «Ведмідь». Все через те, що від наших позицій до позицій сепаратистів подати рукою. А ось ці вирви в землі вкотре доводять. Тут, на промці, мінські угоди не діють. Починає один працювати. Щелкунчика туди, тух-тух-тух. І потім всі остальні підключаються. І от всі по нам працюють. Чому по нам? Тому що багато зданий не залишилось тут. Демонстрація здання взагалі. Тобто лупять потім прицельно, не знаю, то листанчиков, то ли з Д-30-х. Боєць з позивним «Шміль», за плечима якого не одне військове протистояння, ділиться з нами своїми спостереженнями за ворогом. Останнім часом терористи змінили тактику, враховуючи те, що тут густа зеленка, змушують десантників відкривати вогонь, аби по звуку пострілів вирахувати їх розташування. Це автоматик, який витаскують, роблять бой, вроді. От, ми починаємо відвечати, вони на звук працюють РПГ там. Воги закидають на звук. Так само ми ж на звук їх теж ловимо. Місних аборігенів запускають. А самі стоять за полосою, там, наприклад, з Дашкою, або з АГСом, або ще чимось. Ждуть. Перелом, якщо йде, що ми їх огнем тушимо, то вони починають працювати. Вже конкретно, тому що стріляють так, що новичок так не може стріляти. Накривають дуже близько. Це приватний сектор Авдіївки. Буквально в кількох кілометрах звідси епіцентр бойових дій, так звана промислова зона. Як ви можете бачити, саме тут безліч покинутих та заселених приватних будинків. Саме сюди можуть заходити ворожі диверсійні групи. Саме тому хлопці з полку поліції Київ постійно проводять контрдиверсійні заходи та операції.
За оперативну інформацію, яка надійшла до поліцейських спецпризначенців, в цьому районі постійно працює диверсант. Він відмінно знає місцевість, з'являється нізвідки та відкриває провокативний вогонь по тим, хто стоїть на передових позиціях. Так само непомітно і зникає. Командир полку поліції Київ Віталій Сатаренко проводить збір груп, які мають вийти на пошуки провокатора та перевірку місцевих мешканців, яких тут чимало залишилося. Зайти і зачистити його. Чим спокійніше і твердіше ми це зробимо, тим швидше, тим більше зробимо. Відповідно, жорстко, але не жорстоко, в рамках закону військового часу. І при цьому його тих, і шукаємо тих, хто стріляє пацанам в спину. Поліцейські екіпіруються та узгоджують свої дії з військовими. Групи виходять на завдання. За планом вони мають ретельно оглянути всі покинуті будинки та перевірити паспортні дані тих мешканців, що продовжують жити на лінії вогню. Хлопці наші боронять Україну на ВОПах, боронять на опорних точках. Є моменти, дуже, на жаль, часто в спину їм стріляють, як реагувальники вогню. Ми відпрацьовуємо по цих моментах, відпрацьовуємо по паспортний контроль, відповідно перевіряємо цивільне населення. Посильну допомогу надаємо хлопцям ЗСУ за їхніми вимогами, на їхні потреби. За великим рахунком, передова промзони розташована далі. Саме там і відбуваються інтенсивні бої. Однак відлуння війни котиться вулицями приватного сектору. Побиті будинки, порана мінами земля та налякані люди. 6:00 ранку. На промці зав'язується черговий бій. Ворожі кулі свистять над цими дахами і вгризаються у стіни будинків, де мешкають переважно пенсіонери, як ось ця жіночка. І ночі, і днем, от це от на городок вийдеш, он пульки свистять, упадеш, лежиш на цій дорожці і бігом домой. На городі, да? Ну, пульки постоянно на городі он свистять. Он хлопці йшли, он. Я думала. Так що лучше йдіть. Повертаючись на базу, хлопці зупиняють перехожих для перевірки паспортних даних. Документ, який показує цей чоловік, справжнісінький музейний експонат. Паспорт СРСР. Скажіть, а я буду до вас з уваження на русском. Скажіть, це саме СРСРський паспорт. Який зараз год? 16. 2016. Коли Україна стала незалежною? Давно уже. Когда год назовите? 91. 91. 9. Сколько лет вы уже с таким паспортом ходите? Много. Много. Вас, я извиняюсь, на работу берут с таким паспортом? Ага. А? Скажите мне, 26 лет незалежної України, неньки. Беру, вы где працювали? Где? По шабашкам. По шабашкам. Ну как вы прийдете в больницу с таким паспортом, на почту с таким паспортом, в воєнкомат с таким паспортом? І таких, як Валентин, які живуть радянським минулим, тут, на Донбасі, багато. Саме тому поліцейські ретельно перевіряють усіх мешканців та проводять профілактичні заходи, аби не допустити повторення епідемії руського миру в тилу. Зараз ми проводили саму стандартну зачистку частного жилого сектора. Тобто перевіряли місцеве населення, яке проживає. Плюс смотрели, осматривали ті дома, в яких хтось не живе, але може бути підозрення, що там или схорони, или туди заходять місцеві, які на той стороні. По закінченню операції хлопці доводять до командира Віталія Сатаренка свої спостереження та підозри про слабкі місця в обороні Авдіївки. Адже саме тут, серед густої зеленки та покинутих будинків, може переховуватися ворожа диверсійна група. З точки зору закону, тільки поліція має право працювати з місцевим населенням, оскільки в нас не війна, а зона проведення антитерористичної операції. Відповідно, такі операції, власне, наш підрозділ і проводить в Авдіївці, в інших містах. Сказати, що якийсь певний результат вони мають, прямо от прийшов, зразу знайшов і вийшов. Не можемо стовідсотково говорити, бачимо зараз, що знайшли підозрілі моменти, але будемо подальше перевіряти, будемо працювати. Після кремлівської провокації з нібито затриманням українських диверсантів в анексованому Криму, тут на передових рубежах оборони Авдіївки та її околицях і військові, і поліцейські зміцнюються та готуються до можливого загострення. Терористів та їх російських кураторів не влаштовує, що українські підрозділи однією ногою стоять на порозі Донецька. Якщо ворог і буде атакувати, то скоріше за все в Донецькому напрямку. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.